Слава Богу. Один Господь, і іншого немає. Лиш Він один у горі підкріпляє. Лиш Він один в нещасті потішає. І наші болі, і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки Він. Живий Господь, Спаситель Божий Син. І в твоїх бідах, вір, ти не один. Він допоможе і дасть для тебе сил. Усе пройдеш, здолаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш. Ти знаєш того, хто всю владу має, хто зцілює, хто з мертвих воскрешає. Не раз до тебе Бог твій говорив, і милість не одну тобі явив. Чому сьогодні руки опустив? Чому ти в душі сумніви впустив? Скажи мені лиш чесно, ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся? Чи Він від тебе відрікався? Я знаю, ні, тож нині не лякайся. Сьогодні знову стукаю до тебе, з'єднайся, Сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої потреби пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені, як батько, знову ти відкрися. Я дам тобі із неба допомогу, і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віру, я з тобою, ніщо не розлучить тебе і зі мною. Я твій Господь, і сила я твоя, хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому йди вперед сміливо. Нехай ступають твердо твої ноги, і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом, а я твій шлях, дитино, сам проваджу, і поміч дам, і сам тобі пораджу. Тому йди вперед і не вагайся, будь мужнім, я з тобою, не лякайся. Амінь.